У нас же есть армія там всяких там ботов, которые вот нас вот хочуть. Ми з вами, я не знаю, в якій армії, але тим не менше. Да? Тобто будь-яке критичне зауваження переходить на рівень того, що нас називають там ботами, не ботами. Це на рівні вже психіатрії. Я не бачив жодного інтерв'ю Зеленського чи будь-кого з команди Зеленського, чи будь-якого депутата Зеленської команди, щоб вони сказали, що Медведчук ворог України. Ну ні разу не бачив. Ну от, от ви мене, я вже їм казав, слухайте, ви, ну це ж психіатрія, у вас з Медведчуком все нормально? Ну якщо у вас все нормально, тоді я розумію. Тоді не треба мені говорити про те, що ми там погані чи хороші. Тоді я розумію, в мене є ворог, тобто є політичні опоненти, але сьогоднішні політичні опоненти стають просто моїми ворогами, бо вони не можуть бути опонентами, якщо в них з Медведчуком все нормально. Я розумію, чому це робиться. Тобто в мене, я сповна розуму, я розумію, як Зеленський пожартував над Кадировим, потім прогибався, щоб не знав, як вибачитись, щоб його десь там не вальнули, не грохнули. Гавкнути на Медведчука, на Путіна, це треба мати Фаберже. І Фаберже має бути страусіне. Але, як казав Арсеній Яценюк, вони навіть перепелиних не можуть показати. Ну, десь так. Тому в цій ситуації, чесно кажучи, оці всі речі, вони в нас комплексі. Тепер, якщо буквально пару тез, чим нам загрожує, не загрожує? Ну, в нас, в принципі, ми нам пообіцяли, як країні третього світу, дати 8 мільйонів доз, тобто на 4 мільйони людей. А необхідно, як мінімум, там 20 мільйонів провакцинувати. Тобто має бути 40 мільйонів, 5 разів більше. Грошей вже, вони кажуть, грошей нема. Ну, тобто ми знайдемо, на слідуючий рік ми ще там зміни до бюджету внесемо і так далі. Розуміючи, що будуть соціальні бунти, в нас додаються гроші силовикам, тобто не Збройним силам, ще раз наголошую, а саме поліції. Я з дійства, звичайно, був за Арсена Борисовича. От. Але якщо серйозно, то вони побачили, що влада може триматися на багнетах, виключно на багнетах. Ми бачимо ту нещасну палатку, той намет, який хотіли поставити ФОПи. Ми бачили реакцію, ми бачили кількість космонавтів. Тобто я, чесно кажучи, ну, при Янику такої кількості не сильно бачив. От, тобто я не кажу, що там було лучше, чи сьогодні хуже, тому що багатьох з тих космонавтів, як ми їх називаємо, багато хто прийшов через війну, давайте будемо відвертими, але з такої кількості, ну, це просто жах. На сьогоднішній день на 220 тисяч Збройних сил України ми маємо 347 тисяч системи МВС. Це просто, щоб люди зрозуміли. 347. Я завжди це в кожній передачі буду намагатися казати. Тобто вони намагаються втриматись на багнетах. Вони розраховують, що їм вдасться втриматись на багнетах, якщо підуть соціальні бунти. Соціальні бунти, звичайно, до революції не приводять, але якщо соціальні бунти один, другий, третій об'єднуються в загальну анклав, ну, може бути будь-що. Ну, окей, вийшли ФОПи. Ну, вроді би, ну, ФОПи вийшли, там щось там стоять, там, ну, там є свої нюанси, свої питання. А завтра вийдуть шахтарі з касками. Куди підемо? Тому в цій ситуації вони реально тримаються сьогодні на багнетах. Ми бачимо, що поліція починає діяти жорсткіше. Ми бачимо інформаційно-пропагандистську війну проти протестувальників будь-яких рівень. Тому що вони зразу дали дані, що більше як 40 поліцейських постраждало. Ну, не знаю, чи скільки ж там було, але так, на всякий випадок, ну, якщо четверо протестувальників, значить поліцейських 10 разів більше. І питається в тій здачі, а чого стичка відбулася? Не давали поставити намет. Що вам той намет? Ну що, медом помазаний чи що? Чи ви думаєте, що з намета почнеться щось? Ні, просто, а от знаєте, є таке в Закарпатті таке слово «азато». От є таке от слово. На Волині кажуть там «зацєнти» такі. От, і люди такі. От, «зацєнти», «затятиє» такі. От, а от і коли я кажу, я говорив з багатьма поліцейськими, кажу, ну, мужики, ви, говорю, при пам'яті. А вони мені кажуть, ну, у нас наказ. Я кажу, та я пам'ятаю, як Беркут казав, пойміть нас, ми під присягою. Я все це пам'ятаю, ну, ви, говорю, ви при пам'яті? Тому що одного, ну, там, впізнав, допустимо, впізнав, бо там в мене товариш з ним разом воювали і так далі. Ну, говорить, командир, пойми, тобто це з моїх колишніх. Я говорю, не пойму. От просто, я, ну, я можу зрозуміти все, що хочу, окрім деяких речей. Тому що є необхідність, я розумію, наказ треба виконувати і так далі. З другої сторони, є надмірна жорстокість. Коли людині там підбивають глаз жінки, там, коли ці, починаються ці всі движення, я ще розумію, коли вони принципово мають значення якесь, ну, от або зар, або так, або все, або біда. Це на мене. Це не зброю люди несли. Я розумію, там, в мене є свої питання до ФОПів, тому що Майдан без політики, ми це вже проходили. Я, ну, тобто, якщо ви вийшли, народ, якщо ви вийшли там за, тільки за касовий апарат, ну окей, завтра приймуть ваш закон і ви підете додому, да, ну, то
А ми що тоді будемо робити? Тобто ви нас підтримуєте, а що ж нам тоді робити? Ну ви підете домой, а ми останемося чи як? Ну тобто, або в нас є загальна боротьба, а то знаєте, як колись мав розмову, хоч можливо трошки не по темі, але можливо це. От бляхери приїжджали, євробляхи. Я кажу, якби ви боролися за зниження розмитнення для всіх громадян України, я би був би першим на вашій барикаді. Ну я не хочу, щоб тут починали нас ділити на правильних і на хитрих. Тому що я з Західної України, я знаю левову частину людей, як заганялися автомобілі. Не всі, я не кажу, що всі погані там, що всі по ліваку заїхали. Але в середньому $300 стоїло заїхати. Ну я ж знаю, я ж мене митниця під боком. Я знаю прекрасно, як це все робилося. І сьогодні мені розповідати також не треба. Тому команда Зеленського в контексті, знову вертаємося до медицини, до вакцини, в них тотальна провальна політика по всім напрямкам, але багнети вони будуть підтримувати, додавати нове фінансування, СБУ, МВС, тобто ну, на ці всі речі розповідати, що це для національної безпеки. Хоча, в принципі, на сьогоднішній день у нас є загроза, це Російська Федерація. Якщо вони підуть, то не буде тоді нічого в державі України, не буде держави. От. Це знаєте, як вони будують дороги з ковідного фонду? От. Для того, щоб запустити економіку. Я задаю спеціалістам питання, кажу, окей, у нас які загрози сьогодні в державі? Війна з Росією, коронавірус, ну і економічна криза, тому що ну, ми маємо. Да? Я ж там не кажу політична, конституційна, це, у нас вже криз дуже багато, всіх перераховувати не буде. Але для держави загрози, кризи можна подолати, а от загрози, війна, корона і, значить, економіка. Ну, зрозуміло, да? Тобто може перестати існувати держава. Окей, ми хочемо запустити економіку, давайте будемо робити танки. Ми тоді виграємо два моменти. Ми робимо те, що нам треба для того, щоб вистояти в війні з Росією, і запускаємо економіку. Ну, нормальна тема. А що ми робимо дороги? Тим більше, виробництво, станкострої, будівництво, там, важка індустрія, воно набагато сильніше запускає економіку, ніж дорога. Тим більше, а в нас дороги хто строїть? Українська фірма з українськими працівниками? У нас збільшилась кількість робочих місць? Тобто, розумієм, да? А якщо ми будуємо завод танковий, то там і будуть наші працівники. Туди ж не приїде китайець працювати на заводі. Ну, я так при всій повазі до китайців, вони працюють іноді не гірше, ніж ми. Але суть в тому, що от ми маємо, а на дорогах це дуже швидко, тому що це гроші вкинув, зразу откат отримав, а дорогу можна строїти ще ген. Тендер виграв, гроші знайшли, а далі там розберемося. От і все, тому це дуже швидкі гроші. А будувати щось таке, от, таке велике, там вже не швидкі гроші. От. Прививок нам має, для того, щоб отримати оцю вакцину, нам потрібно мати посередника Європейського Союзу. У нас Польща буде виконувати цю функцію, скоріш за все, традиційно, тобто, що ми можемо отримати вакцину через країну Євросоюзу. Тобто, ну, нашим адвокатом завжди на світовій арені найближчий сусід була Польща. В принципі, я думаю, що ці перемовини, я знаю, що вже ведуться, і це є позитив. Так що давайте не будемо тільки от погане щось. От. Те, що гроші вони знайдуть, нікуди не дінуться, так, вони з чогось мусять зняти. Я думаю, що знімуть, скоріш за все, соціальні якісь речі, там, з зарплат, хоча їм там не сильно вигідно сьогодні з зарплат. О, ну, я не знаю, де вони їх будуть брати, але якщо буде вакцина і не буде грошей, то їх і знесуть. Ну, тобто, знову ж таки, це не того, що будуть під... Ну, можна, звичайно, тако, знаєте, штучно підтримувати антивакцинівську таку пропаганду. Ну, можна. Але ще раз наголошую, наші люди не пускають в Європу. Я вам дам антивакцину. Давай мені вакцину, бо я хочу в Європу. Тобто, в нас воно трошки по-моєму буде літати. Тому я думаю, що, в принципі, ну, 8 мільйонів ми провакцинуємо. Поки остальну вакцину ми закупимо, у нас там виходить десь там в 22-му році ми там на очереді, на черзі стоїмо. Тому що для того, щоб швидше отримати вакцину, потрібно було заключати попередній контракт і давати навіть певну предоплату. Країни давали предоплату. Ну ми ж не могли цього дати. Нам треба було дуже сильно дорогу построїти. От, щоб на цвинтар було вести, як то кажуть, по-хорошому, щоб не розтрясло покійника. Ну але якщо серйозно, то є в цьому проблема, і я щось собі так, ну не знаю, можливо, просто-напросто здешевиться вакцина, бо і інші компанії ж теж працюють над тими вакцинами різними і так далі. От. Багато спорів зараз є реклами щодо цього Спутника, того новічка їхнього, Спутника російського, Спутник 5, чи як там він зветься. Ну, я маю великі сумніви. Ну, по-перше, то, що він не пройшов третій рівень випробувань, це самий головний, і він, до речі, досить довгий період. Другий момент, я читав, значить, в Алтайському краї 42 лікарів, яких зразу привили тим Спутником, мінімум троє захворіли тут же. Потім ще читав, там ще якісь моменти. Ну, скажімо так, я не сильно вірю в російську фармакологію, хоча, в принципі,
Там я знаю, що багато компаній зараз там з ними співпрацюють. Ну, наскільки я знаю, цей механізм тої вакцини російської, він, ну, якби мов, на старих технологіях тримається. Він не такий, як оцей Pfizer там і інші. Тому я не хочу за це говорити. Тобто її немає, ну, що ми про неї будемо говорити. І Путін сказав, що він нею прививатися не буде. Ну, і Медведчук не сильно там спішить. Тому я думаю, що це просто піар-компанія. Медведчук сказав, що привився. Ой, слухайте, ви знаєте, ну я ж можу теж пообіцяти комусь, що одружусь, але ж це ж не значить. Там же цікава ситуація, що Медведчук, значить, місяць тому заявив, що він привився, а Путін от на прес-конференції сказав, що по віку не підходить йому, а в них різниця в два роки всього. Той 52-го, а той 54-го. Так, ну там справа в тому, що нібито Путін так віджартувався, що ця вакцина підходить людям до 60 років. Ну там ще інші історії ходять в Росії, що коли нею цю вакцину роблять, то треба 2 місяці не вживати спиртне, так що росіянам воно теж не підходить сильно.